Герої у серці львів'ян вшанували пам'ять загиблих захисників на Личаківському кладовищі. Там відмолили панахіду та поклали квіти на могили героїв. На Личаківському кладовищі десятки людей прийшли, аби згадати полеглих героїв, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Священики відслужили панахиду та помолились за мир на українській землі. Він ніколи не буде забутий в наш час. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати кожного, і кожен з них, хто віддав життя за Україну, він житиме в наших серцях, поки ми будемо жити, будемо про них пам'ятати. Пані Леся із болем у серці згадує той страшний день, коли не стало її сина. Щодня молиться за його душу та вірить, що не дарма поклав життя за Україну. Хочеться вже для наших, вже, як кажуть, син загинув, то хочеться хоча б, щоб внук вже у мирі. Хочеться миру, будемо молитися до Бога за мир в нашій державі, щоб нарешті та Росія забралася від. Сім'ї захисників та громадськість поклали квіти на поля почесних поховань. Загиблі українські сини навіки залишились у пам'яті та серцях українців. Найважливіші речі – це усвідомлювати, хто в цьому винен, хто за цим стоїть і яка ціна за це заплачена. Хто винен – це Москва, це Путін і кожен, хто йому допомагає. Ціна занадто велика. І за ці 6 років це поза 13 тисяч військовослужбовців, які загинули, віддавши своє життя. Нагадаю, День пам'яті захисників України відзначають вже другий рік поспіль. Дата приурочена до Дня найбільших втрат української армії на Донбасі. Дня виходу війська із пастки росіян в Іловайську і розстрілу наших військових 29 серпня 2014 року. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов. Час новин. 5-й канал. Львів.